Повідомлення з-за кордону. У Страсбурзі стартує зимова сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Триватиме вона 5 днів. На порядку денному обрання президента Пар'є і комісара Ради Європи з прав людини та обговорення нагальних питань. Серед них – гуманітарні наслідки війни в Україні. Доповідь, дебати та голосування резолюції відбудуться вже завтра. Українську делегацію очолює народний депутат Володимир Ар'єв.